Доброго вечора, 20.30, в ефірі Суспільного мовника «Я у Поділля», підсумок середи 5 січня, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у випуску ви побачите. Кардіологічне обладнання вартістю 75 тисяч гривень отримала обласна дитяча лікарня. За минулий тиждень в Хмельницькій області на грип та гостру вірусну інфекцію захворіли майже 12 тисяч людей. Відсьогодні у ще двох районах, двох ОТГ та в Летичеві, призупинили навчання в освітніх закладах через карантин. У пунктах реєстрації вступників на проходження зовнішнього незалежного оцінювання в Хмельницькому розпочали підготовку до пробної сесії. Кардіологічне медичне обладнання вартістю 75 тисяч гривень отримала сьогодні в подарунок Хмельницька обласна дитяча лікарня. Його закладу передав Всеукраїнський благодійний фонд «Серце до серця». Про це каже завідуюча відділенням ендокардіоревматології обласної дитячої лікарні Лариса Добровольська. Що за обладнання передавали та для чого воно лікарні, розповість Неля Шпулак. Відділення кардіоревматології обласної дитячої лікарні – єдине в області, де проводиться обстеження та лікування дітей, які мають вроджену патологію чи проблеми із серцем, розповідає завідувачка відділення Лариса Добровольська. Та додає, саме сучасне діагностичне обладнання у відділенні є потрібним. Завжди чогось не вистачає. От сьогодні в нас, звичайно, не вистачало електрокардіографічного обладнання, яке є в закладі, але його немає в нас у відділенні. І сьогодні, завдячуючи саме цій акції, ми отримали багатоканальний електрокардіограф і монітор пацієнта. Тобто це ті апарати, які будуть у нас постійно працювати в закладі для діагностування патології, за наглядом стану здоров'я дитини, її серцевої діяльності. Тому це дуже гарний подарунок дороговартісний, якого ми, чесно кажучи, очікували. У Хмельницькій області волонтерами благодійного фонду «Серце до серця» у 2019 році було зібрано понад 73 тисячі гривень. За них і придбали обладнання для кардіологічного відділення, каже координаторка по роботі з волонтерами у Хмельницькій області від фонду «Серце до серця» Наталія Шмурікова. За її словами, це вже 14-та подібна акція, але вперше вона була присвячена саме темі дитячої кардіології. Приблизно три тижні триває сама акція від початку до кінця. Це щороку в квітні або в травні по школах, медичних закладах, на вулицях також один день відбувається така акція. І, як правило, це концерт ми організовуємо, ходять волонтери зі скриньками. На Хмельниччині на тисячу новонароджених 8 дітей мають вроджені вади серця. 40% з них не потребують негайного оперативного втручання. Але лікар має спостерігати за станом здоров'я такої дитини, каже головний дитячий кардіоревматолог області Катерина Якимишина. Та додає, подарований електрокардіограф допоможе лікарям відділення не лише поставити правильний діагноз пацієнтам, але й виробити найоптимальніший алгоритм надання медичної допомоги. Він дає можливість, по-перше, круглодобової спостереження за станом дитини, тому що є діти, які переводяться до нас у різному віці і після реанімаційного відділення. Є можливість допомогти тим дітям, які поступають у відділення в ургентному порядку. Тобто це і нічний добовий моніторинг, ну, що допоможе і черговому лікарю, і лікарю-кардіоревматологу наданні допомоги цій дитині. Волонтери продовжать свою роботу і цього року, каже представниця благодійного фонду Любов Дем'янюк. 2020 рік буде так же само присвячений дитячій кардіології. Будемо вже більше пристосовуватись до реанімації і постараємося купити вже цього року іменно апарат штучного дихання. Неля Шпулак, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. В 11 населених пунктах Хмельниччини призупинено навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання від сьогодні призупинено в Ізяславському та Городоцькому районах, Красилівській та Солобковецькій ОТГ та в Летичеві. Нагадаю, у п'ятницю навчальний процес призупинили у всіх школах Хмельницького. Наразі в області на карантині перебуває 251 заклад загальної середньої освіти Хмельниччини у 31 населеному пункті, додає чиновниця. Загалом за минулий тиждень у Хмельницькій області на грип та гострі вірусні інфекції захворіли майже 12 тисяч людей. Такі дані надає лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру МОЗ Лариса Калінер.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в області вище порогового на 44%, що свідчить про епідемію грипу на Хмельниччині. Про це каже лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінар. Вірус грипу типу А, H1, циркулює зараз по Хмельницькій області. Але він знайомий вірус. Тобто всі і лікування, і превентивні заходи такі ж, як і завжди. Поки що чужинців ми не знайшли на теренах нашої області. В Хмельницькому спеціальним закладом для ізоляції та лікування хворих на коронавірус визначено Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Для цього тут облаштували 16 палат для хворих на коронавірус. Про це Суспільному розповіла головна лікарка медзакладу Оксана Піддубна. Вона каже, що кожна розрахована на одного пацієнта. Головне – це виявити цього хворого. Це важкий респіраторний синдром, і при поступленні хворих з таким синдромом не має значення, якої етіології, ми мусимо брати йому лабораторні обстеження. Ми маємо обов'язково ізолювати цього хворого і надавати адекватну допомогу. І те, про що я сказала, захистити своїх медпрацівників. На сьогоднішній день у нас на поодинокі випадки ми абсолютно готові. Наша лікарня спеціальна, у нас є такі бокси, їх достатньо, так звані мейцерівські бокси, які мають окремий вихід. І ці хворі дійсно можуть бути ізольовані від інших. В області при кожній районній лікарні є інфекційне відділення, в кожному районі по-різному, але в них також є бокси мейцерівські, не так багато, як у нас, але можливість там ізолювати поодинокі випадки в них є. Облаштовані лікарняні бокси не демонструють через переповненість у лікарні. Оксана Піддубна додає, ліків від коронавірусу не існує. Та існує інша спеціальна терапія, яку мають змогу надавати в обласному центрі. На сьогодні ми забезпечені, що основне при лікуванні таких хворих – це киснева терапія. Ми абсолютно забезпечені, у нас в реанімації достатня кількість дихальної апаратури. У нас є бокс окремий, в якому ми колись готувалися на ймовірні випадки САРСу, поступлення таких хворих, і в нас бокс з киснем, з дихальною апаратурою. У нас є достатня кількість антибіотиків, знеболюючих, жарознижувальних препаратів. На Хмельниччині випадків захворювання на коронавірус не зафіксовано. Оксана Піддубна говорить, аби його діагностувати, потрібно 2 дні. Відповідні аналізи проводить обласний лабораторний центр. У самому лабораторному центрі під час епідемії грипу та гострих вірусних інфекцій рекомендують дотримуватись правил профілактики, розповідає лікарка-епідеміолог обласного лабораторного центру Лариса Калінар. Мити руки з милом, вранці та ввечері під час вмивання вимивати мильною водою ходи носу та носові пазухи, протирати руки вологими спиртовими серветками, не торкатися очей, носа та рота руками, особливо брудними. Аби себе захистити, одягати медичну маску найкраще разово, яку можна після використання викинути, змінювати її кожні 2 години, уникати місць великого скупчення людей, повноцінно харчуватися, збагачувати раціон сезонними продуктами, багатими на вітаміни, не забувати про природні фітонциди, часник, цибулю. Булю хрін. Леся Боровець, Неля Шпулак, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, не знайшли штамів грипу у взятому на дослідження аналізі пацієнтки, яка померла 1 лютого у Хмельницькій міській інфекційній лікарні. Про це Суспільному розповів директор державної установи Хмельницький обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України Олег Балашов. За його словами, матеріали для аналізів брали у ще живої пацієнтки. 44-річна жінка померла від пневмонії. Спочатку вона лікувалася в домашніх умовах, далі звернулася в районну лікарню. І вже звідти в важкому стані її доправили до реанімації Хмельницької інфекційної лікарні. Більше 540 тонн піщано-соляної суміші використали для обробки доріг Хмельниччини під час сьогоднішнього погіршення погодних умов. Через негоду на автошляхах обласного та всеукраїнського значення працює 71 одиниця спецтехніки Служби автомобільних доріг області. Про це розповіла фахівець із зв'язків з громадськістю та пресою Служби автомобільних доріг Хмельницької області Наталя Колодій. У черговому режимі працює 26 одиниць спецтехніки, додає вона. Через погіршення погодних умов рятувальники Хмельниччини протягом усього дня чергують на спеціально облаштованих постах на автошляхах краю, розповідає тимчасово виконуючий обов'язки прес-секретаря Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Хмельниччини Віталій Гриченюк. Зокрема, на перехресті в СМТ Війтівці, на Тещиному язику поблизу Кам'янець-Подільського, додає Віталій Гриченюк. Спеціальними протижеледними сумішами обробляють дорожнє покриття і досі, каже виконуючий обов'язки начальника служби автомобільних доріг Хмельницької області
області Василь Гордєєв. Розпочали обробляти дорогу у 5-й годині ранку. Задіяли 71 одиницю техніки із 300 наявних. Першочергово було оброблено протиожеледними матеріалами дороги національного і міжнародного значення для того, щоб уникнути ожеледиць. Після того, як спрацювало протиожеледні матеріали, утворилася так називаємо каша на дорозі, і автомобілі за допомогою відвалів скидують кашу, щоб не утворилося в майбутньому ожеледиця. Завідувачка сектору метеопрогнозів Хмельницького обласного центру з гідрометеорології Люся Ковалишина розповіла, найближчі дні очікується подальше погіршення погодних умов, зниження температури повітря, опади у вигляді мокрого снігу, місцями шквали до 17-22 метрів за секунду, ожеледиться на дорогах. Приміщення активного циклону з південного заходу спричинить ускладнення погодних умов, мокрий сніг, місцями значний. Утворення снігового покриву, на дорогах ожеледиця і вітер північно-східний, пориви до 17-22 метрів за секунду. Надалі циклон переміститься на північний схід і до 7 лютого у нас часом пройде невеликий сніжок, температура повітря знизиться вночі до 3-8, в день від 1 плюс 1 до мінус 4 градусів. У службі автомобільних доріг області на зимовий період заготували 50 тисяч тонн піщано-соляної суміші та підготували 300 одиниць техніки, задіяної у розчистці та обробці доріг. За цей зимовий сезон уже використано 20 тисяч тонн спеціальної протиожеледної суміші, каже Суспільному прес-секретарка відомства Наталія Колодій. Катерина Шевчук, Анастасія Збродова, Юрій Чорний, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У базовому Хмельницькій області пункті реєстрації вступників на проходження зовнішнього незалежного оцінювання знань в Міжрегіональній академії управління персоналом Хмельницькому розпочали підготовку до пробної сесії. Абітурієнти складатимуть її в березні. За місяць працівники вишу мають виконати вимоги Міністерства освіти та науки до аудиторій для тестувань. Про них та про інші правила складення ЗНО в 2020 році дивіться в сюжеті. Пункт реєстрації вступників на проходження ЗНО в МОУ працюватиме до 24 березня. Пункт працює в цьому виші з 2007 року. Відтоді тут абітурієнти щорічно складають ЗНО. З 3 лютого тільки відкрита реєстрація, то поки що немає такого напливу студентів. І більшості студенти самі зараз реєструються, бо є доступ вільний до інтернету. У центрі реєструються вступники, які мають повну загальну середню освіту або здобудуть її в цьому році, як студентка Хмельницького коледжу Вікторія. Після 9 класу я здавала державну підсумкову атестацію, щоб вступити до коледжу. Мене прийняли, а зараз, щоб надалі продовжити навчання в Хмельницькому інституті МАУП, мені треба здати ЗНО, щоб в мене був цей документ. Студенти вишів та випускники шкіл мають реєструватися в своїх навчальних закладах. Абітурієнти, які в цей час не навчаються, реєструються тут. До прикладу, випускники шкіл попередніх років. Учасники і особи, які не можуть самостійно зареєструватися вдома або не мають змоги, вони можуть прийти в пункт реєстрації і ми допоможемо їм з реєстрацією. Вступники складатимуть іспити в тестовій формі з двох обов'язкових предметів – української мови, літератури та або математики, або історії, і з двох предметів на вибір. Студент другого курсу коледжу Валерій, який планує навчатися на бакалавраті, додатковим предметом брав географію. Каже, вивчатиме цю науку самостійно. Про правила проходження ЗНО студент, каже, знає, тому вирішив пройти пробне тестування. Я ще буду проходити пробне ЗНО, тому що я ще не знаю, як це має бути, щоб розрахувати свій час. У приміщенні МАУП одночасно складають тести 210 вступників у 14 аудиторіях. Правила тестування, каже Алла Авсієвич, голова циклової, тобто предметної комісії з правознавства Хмельницького економіко-правового коледжу «Суворі». Є вимоги стосовно освітлення аудиторій. В кожній має бути не більше 15 окремих столів для вступників на відстані 1 метр 20 сантиметрів. Для особистих речей – окремий стіл. За процесом стежать два викладачі. В аудиторіях – жодних стендів, на столах абітурієнтів – нічого зайвого, тільки зошит з тестами, сертифікат, ручка з чорною пастою. Якщо абітурієнти будуть помічені в тому, що не намагаються списати, або, наприклад, під час технологічної перерви буде в них виявлено певні прилади, які можуть теоретично допомогти йому отримати інформацію, або він робить, скажімо так, не зовсім адекватну поведінку під час проходження написання тесту, то, на жаль, такий студент вилучається з аудиторії. І ЗНО він має право здавати вже тільки через рік. Від 2007 року таких випадків тут не було, каже директорка економіко-правового коледжу Валентина Парандій. За її словами, студенти коледжу складають ЗНО з середніми балами, і лише один хлопець за 12 років не склав тести. Але він отримав можливість складання державної підсумкової атестації на наступний рік. А коли вже вони не складають повторно, тоді вуз має їх відрахувати зі складу студентів.
Цього року в правилах тестування нововведення, каже методистка Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. Вступникам, які минулого року складали ЗНО, а в цьому році хочуть підвищити свої бали, дозволяється повторно скласти тести. Такі діти мають можливість зареєструватись на базі своїх навчальних закладів тільки по тому предмету, по якому вони хочуть підняти свій результат. Валентина Парадій каже, нововведення справедливе. Буває просто, що в дитини щось не склалося, вона емоційно сприйняла цю ситуацію і так далі. Це дуже добре, що надається така можливість. Основна сесія ЗНО стартує 21 травня з математики. 26 травня вступники складатимуть тести з української мови і літератури. 28 травня – з фізики. 1 червня – з іспанської, німецької, французької. 2 червня – з англійської. 4 червня – з історії України. 9 червня – з біології. 11 червня – з географії. 15 червня – з хімії. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. На цьому мені настав час сказати вам до побачення. Зустрінемося в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля» завтра у четвер.